наших справ є яких проблем, які ми вирішуємо, там труби, дахи, там дороги і таке інше. Справді цього не дуже видно. Вчора я зробив такі маленькі опитування, знаючи там кількість там реальних дахів, кількість реальних доріг, там питаючи людей, що вони бачать. Вони бачать лише там візуально там, проспект Центральний, але ну, дуже багато роботи зроблено, і ми це побачимо в кінці року. Ця робота не дуже помітна, ну так, великій кількості людей. І цими поточними справами, за ними насправді ховається найголовне – стратегічне бачення і розвиток нашого міста. Зрозуміло, що дуже багато років нашому місту не приділялося уваги і завдяки поганому менеджменту, і завдяки недостатньому фінансуванню. Дуже багато проблем, які накопичилися, які потрібно зараз вирішувати. Ми можемо казати дуже багато, розмовляти про стратегічні напрямки, але якщо в людей на голову є дощ, вони не дуже про це задумують, замислюються. І якщо в них внутріквартальний проїзд розбиває їх машини, і вони по коліну в воді, це теж насправді є проблема. І ми вирішуємо і ті проблеми, і також намагаємося дивитися в майбутнє. Одна справа – це використовувати кошти, які в нас є в місцевому бюджеті. Інша справа – це планувати додатково використовувати кошти, які не є нашими. Я маю на увазі грантові кошти, я маю на увазі донорські кошти. Це нам на сьогодні вдається, бо насправді я чую навіть від своїх знайомих таке питання, що ви там ця агенція ваша робить? І взагалі обіцяли стільки грошей, де гроші? Зараз, сьогодні, я сподіваюся, в Василю є вже чим поділитися за той короткий час існування агенції, які були кошти задіяні, на що вони задіяні. І ви будете мати можливість задати питання, поставити питання по цих проєктах. Що стосується майбутнього? Ну, в майбутньому, я сподіваюся, ми будемо також працювати з грантовими коштами в стратегічних напрямках, таких як створення транспортної стратегії міста Миколаєва. Це те, що сьогодні я був на засіданні депутатської комісії по транспорту. І ми домовилися, я мав можливість зустрітися. Там були і журналісти, і я сказав, що на 9 число, на 8 число, на 9 годину ранку, ми будемо запросили представників компанії A+S, яка буде нам робити презентацію того, що вони хочуть зробити для Миколаєва. Це презентація розробки транспортної стратегії, транспортної схеми. І ми тоді будемо мати можливість зрозуміти, скільки і якого транспорту нам потрібно місто Миколаєва. Взагалі, дуже багато речей, які потрібно робити і які не дуже зрозумілі не те, що пересічним громадянам, а й навіть депутатам у депутатському корпусі. Це я маю на увазі. І містобудівний кадастр. Це і топографічну зйомку міста Миколаєва, актуальну, а не ту, що зроблена була за царя Горбуха. Це все потрібно це узагальнювати на геоінформаційній системі, яка повинна також належати місту. Наносити шарами різні там, інфраструктурні якісь речі, там, мафи, рекламу і так далі, і так далі. Це все потрібно робити. Я сподіваюся, що наступного року управління вже департамент архітектури, який в нас планується зробити, буде впроваджувати в життя ці проекти. І також я сподіваюся, що донори, і на жаль, їх зараз немає, я хотів їх попросити, я думаю, це буде озвучено, щоб вони приймали участь в цих проєктах. Насправді це дуже дорогі проєкти, лише топографічну зйомку зробити, це порядка 4 мільйонів гривень актуально. Розробити транспортну схему, попередньо ми там чули там, якусь там 3,5 мільйони гривень. Це дуже великі кошти і для бюджету, і для пересічного миколаївця вони не дуже зрозуміли, як це можна пощупати, як це можна відчути. Але це дуже важливі стратегічні речі, системні, яких не було в Миколаєві вже десятиліття, і завдяки відсутності яких Миколаїв все глибше і глибше уходив на дно. Продовжуючи свою промову, я хотів би сказати, що я сподіваюся на те, що ми будемо в майбутньому працювати більше в напрямку енергоефективності, енергоефективних грантів,
в рамках якихось європейських структурних фондів, які зараз будуть. Насправді я був у європейському консулаті, ми там спілкувалися з турками, вони кажуть, ми зараз лише ТРО-мо, що пишемо інфраструктурні проекти, які нам буде фінансувати Європейський Союз. Це гроші неповоротні, щоб ви розуміли. Тобто, якщо є проекти, то вони будуть фінансуватися. Це ми будемо займатися і сподіваюсь, агенція розвитку, якраз агенція розвитку Миколаєва дуже, скажімо так, приділить цьому велику увагу.